Одяг ведучої представлений магазином стильного жіночого одягу «Еліна». Торговий центр «Євробазар», другий поверх, магазин номер 72. Мої вітання глядачам телеканалу СТС. В ефірі новини, з якими вас ознайомить Катерина Дяченко. Далі стисло про головні події 1 грудня на Сумщині. QR-коди та посилення обмеження для невакцинованих. Нові правила карантину для жовтої зони. Тепер є вимога не просто перевіряти наявність самого ковід-сертифікату. Скасування обмежень у громадському транспорті. Депутати міськради звернулися до Кабміну. Вакциновані вони мають право все ж таки в більшій кількості користуватися транспортом. У дитячій лікарні Сум провели профогляд дітей з інвалідністю. Ми проводимо профілактичний огляд у усіх діток, незалежно від місця проживання. QR-коди та посилені обмеження для невакцинованих. 6 грудня на Сумщині, як і по всій Україні, почнуть діяти нові карантинні норми для жовтої зони. Докладніше про нові зміни та загальну епідситуацію в області розкажуть мої колеги. Епідситуація з коронавірусом в області починає нормалізуватися. Проте про перехід до жовтої карантинної зони та послаблення обмежень говорити ще зарано, стверджують Сумські ОДА. Я впевнений, що ті заходи, які ми впроваджуємо, вони дають результати. Ми бачимо це по зниженню рівня захворюваності, по зниженню рівня смертності, але ми ще не можемо говорити про те, що ситуація дійсно 100% нормалізувалась. Натомість, згідно з новими змінами, якщо область потрапить до жовтої карантинної зони, певні обмеження щодо невакцинованого населення залишаться. Тепер всі заклади, громадські заклади, заклади харчування, культури, спортзали можуть працювати за умови вакцинації всього персоналу, принаймні однієї дози або наявності негативного тесту чи сертифікату про одужання. Це правило стосується і прийому відвідувачів. Останні повинні бути вакциновані принаймні однієї дози або мати сертифікат про одужання чи негативний тест. Зменшується також і термін дії жовтого ковід-сертифікату до 30 днів, замість 120, як було раніше. Перевірку документів про вакцинацію також посилять, говорять в облдержадміністрації. Тепер є вимога не просто перевіряти наявність самого ковід-сертифікату, а можна без спеціальних технічних якихось пристроїв, просто в самому додатку «Дія» безпосередньо сканувати цей QR-код і перевіряти відповідність сертифікату про вакцинацію. Фахівці вкотре наголошують на важливості дотримання карантинних вимог задля збереження власного здоров'я та безпеки оточуючих. Лілія Комендантова, Юрій Недосікін, новини СТС. Тисяча за вакцинацію. З'явилися нові умови отримання державної виплати щепленим двома дозами. Відтак, скористатися грішми зможуть лише повнолітні і у визначений термін, а саме впродовж 4 місяців з дня надходження коштів. Отримати ж безкоштовну послугу можна лише від того бізнесу, який постраждав від пандемії. Як зазначив вже президент, це спортзали, кінотеатри, театри, музеї, концертні зали чи виставкові центри. Витратити тисячу можна також на квитки для мандрівок у межах країни. Гроші зараховуватимуть на віртуальні платіжні картки у додатку «Дія», починаючи з 19 грудня. Скасування обмежень у громадському транспорті, ремонт прибудинкових територій та встановлення нових світлофорів. У Сумах провели друге пленарне засідання 14-ї сесії міськради. Більшість розглянутих питань депутати не підтримали. Які рішення все ж таки ухвалили, знають та вже за мить розкажуть наші кореспонденти. Традиційно сесію розпочали із затвердження порядку денного. В ньому переважно земельні питання. На засіданні розглянули й депутатські звернення. Їх було 9. Переважна більшість стосувалася ремонту прибудинкових територій та благоустрою. Крім цього, був і запит щодо встановлення світлофорів. Прошу провести поглиблений аналіз транспортної логістики та стану безпеки руху по вулиці Героїв Крут, зокрема на ділянці від мосту річки Псел та торгівельного центру «Епіцентр». Передбачити виділення коштів з бюджету міста Суми на 2022 рік. Депутати запит підтримали. За 23 рішення прийнято. Далі розглянули питання щодо виплат квартальним. До 1 лютого наступного року їх треба підтримати фінансово, щоб вони отримали відповідне заохочення, те, яке вони отримують від Сумської міської ради. Після першого голосування рішення не прийняли, тому ще кілька разів депутати намагалися повернути питання на розгляд. Це виплати головам квартальних комітетів. На кожному окрузі є, у кожного депутата є квартальна.
яка працює, яка займається вашими питаннями. Це звичайні виплати. Після кількох спроб рішення все ж не ухвалили. Ставлю останній раз повернення до питання. За 17 не повернули. Також у міськраді ініціювали звернення до Кабінету міністрів щодо зняття обмежень з перевезення пасажирів у громадському транспорті. Зараз кількість людей відповідає кількості сидячих місць. Це рішення депутати підтримали. За 24 рішення прийнято. У нас відсоток вакцинованих є сьогодні вже більше 70, ми є в лідерах сьогодні по всій країні щодо по кількості вакцинованих. Я думаю, що сьогодні ті люди, які вакциновані, вони мають право все ж таки в більшій кількості користуватися транспортом. А от за відтермінування повернення позички для водоканалу депутати голосували неохоче. Я вважаю, це якась гра йде. Вони вдруге не підтримують, але, на жаль, вони також не підтримали і скасування даного рішення, тому що вони водоканал не зможуть скористуватися. Тобто заморозили 1 800 000, які можна було пустити на важливі якісь речі. Загалом на сесії розглянули більше 20 питань, з яких депутати підтримали лише 6. Решта ж не зібрала достатньої кількості голосів. Карина Панікар, Михайло Омельченко, новини СТС. Поліція просить допомоги. 24 листопада на Курському проспекті поблизу будинку 81 сталася аварія. Легковик ВАЗ в'їхав у Рено. Винуватець ДТП з місця події одразу втік. Встановити його особу не можуть і досі. Патрульні просять допомогти розшукати водія. Легковик, за кермом якого він був, ймовірно, має механічні пошкодження передньої лівої частини. Звертаємося до всіх громадян, якщо ви маєте будь-яку інформацію стосовно даної автопригоди, зателефонувати на лінію 102 або ж безпосередньо звернутися до управління патрульної поліції в Сумській області. Анонімність гарантуємо. На Путильщині правоохоронці викрили двох чоловіків, які намагалися незаконно вивезти деревину з лісу. Першим жителів району помітив лісничий, який проїжджав урочище у селі Красне. Він і повідомив про це поліцейським. Прибувши на місце, ті зупинили вантажівку, де було 82 колоди сосни. Транспортний засіб та деревину вилучили. Наразі встановлюють суму збитків, завдану лісовому господарству. За даним фактом, слідчими внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 246 Кримінального кодексу України. Це незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу. На даний час вирішується питання про повідомлення вказаним особам про підозру. Наразі слідство триває. Якщо провину чоловіків доведуть, їм загрожує обмеження або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. 200 доларів за пропуск через кордон. На Сумщині затримали 41-річного жителя Запоріжжя, який намагався перетнути кордон зі своєю малолітньою донькою. При цьому необхідної письмової згоди матері на виїзд дитини не мав. Попри це, перетнути держрубіж чоловік намагався за допомогою хабара. Це за що? Та ні, за що, це просто. Ну за що, просто так не дають. За... Ні, ну я розумію, що це. За що ви даєте? Просто чоловік так не дає. За те, що я в дитину з вами випустив? Якщо можна. Чоловіку оголошено про підозру. За вчинене йому загрожує від 3 до 9 років позбавлення волі. 3 грудня в усьому світі відзначають День людей з інвалідністю. Напередодні у дитячій лікарні Сум за ініціативи батьків влаштували профогляд для дітей, які мають інвалідність. Детальніше про захід дивіться далі. Іван разом зі своєю мамою прямує на профілактичний огляд. У нього від народження дитячий церебральний параліч. Він перший з двойні, 10 років. Друга дитина у нас здорова, а Іван, ну, так склалося при тяжких родах. У нас вийшла нейроінфекція, менінгіт ми перенесли, і зараз ми боремося з наслідками. У нас ДЦП. Напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю батьки звернулися до лікарні з проханням організувати профілактичний огляд дітей. Ще за місяць до цього детально обговорили, які потрібні спеціалісти та аналізи. Ми хочемо поблагодарити від імені організації нашої під Матусиним крилом, керівництва поліклініки за те, що до Дня інваліда вони організували нам комісію. Для нас це супер можливість повністю обслідувати своїх дітей.
Цього дня на огляд до лікарні завітали 22 дитини. Кожен пройшов тих спеціалістів, які були йому необхідні. Це енцефалограма, УЗД обстеження, там електроліти ми подивились, рентгенівські знімки подивились. Тепер з усім цим, з цими обстеженнями дітки йдуть до лікарів, і лікарі вже далі планують саме лікування, яке їм потрібне буде. Обов'язково дітей оглядає і лікар-невролог. Ножки опускай, покажи мені, як ти садишся вдома, як ти з диваном можеш поворачуватися. Так, молодець. І все. І молодець. Мама Івана говорить, попри діагноз, намагається адаптувати дитину до звичного життя. Хлопець регулярно навчається, заняття йому подобаються. Вона в понеділок ходить, в вторник. Всіду у мене вихідний і четвер. Нічого собі, як тобі везет. І в середу сьогодні у тебе вихідний якраз. Все совпало. Яка учоба? Хорошо. Батьки кажуть, подібні огляди потрібні регулярно, адже важливо стежити за будь-якими змінами у здоров'ї дітей. Тож і в майбутньому сподіваються на підтримку з боку лікарні. Це організовано, все добре, кругом супроводжували нас лікарі, завполіклініки. Ну, все на вищому рівні. Я думаю, що це буде потрібно і в подальшому, і ми, мабуть, будемо звертатися, і думаю, що ми це зробимо на постійній якійсь основі. Ну, це дуже важливо. Ми проводимо профілактичний огляд у усіх діток, незалежно від місця проживання. Завжди раді допомогти. Ми відкриті до любих звернень мам. Ірина Дворниченко, новини СТС. Система тотальної гіпотермії для лікування новонароджених із патологіями працює в Сумській обласній дитячій лікарні вже 2 роки та встигла підтвердити свою ефективність. Лише протягом цього року вдалося врятувати 18 малюків. Про це та усі перевтілення медичного закладу розповів директор лікарні Ігор Змисля у програмі «Даю слово». Усі подробиці оновлення обласної дитячої лікарні дивіться одразу після вечірніх новин на телеканалі СТС. Не перемикайте. Бажаю вам гарного вечора. Я ж з вами прощаюся і до зустрічі завтра о цій самій порі на телеканалі СТС.